nature inside us. No, it's not my battle, people ask me. In this moment I can only with one picture, I have some at the moment. Это не
есть где-то подсмотрено, это все через собственный опыт. Потому что, знаете, один день нарисовал, второй день не понравился, все передел. Опять. Второй день посмотрел, опять передел. И все вот эти, скажем, thank you.
быть. Кто-то... Ми ще тільки розкладаємо красоту, а в нас буде, він може бути на стіну, а може бути отак. Це є обжимковий вінок з живого зерна, яке закидаєте в землю, і воно дає знову життя. Це є символ вічності і єднання роду, родини, єднання народів, тому що така культура була колись і в інших народів, не тільки в українців. Я проводжу майстер-класи плетення таких вінків, і пару вінків маю для того, щоб хтось собі придбав. Або оберіть, або отаку чудову красу на голову. Дякую.